Доброго ранку! Курячі крильця – один із найпопулярніших способів годувати велику компанію. Але сьогодні я покажу вам, як приготувати курячі крильця за абсолютно новим рецептом. Такого ви ще не бачили. Це будуть курячі крильця в кисло-солодкому соусі. З чого починаємо? Ну, власне кажучи, із соусу. Так, у сотейник заливаємо оцет. Туди рубаємо імбир. Далі болгарський перчик. Закидаємо в оцет. Трішечки перцю. Трішечки солі. І цукор. Поки соус починає кипіти, ми з вами наріжемо часник. Часник одразу додавати не можна, тому що оцет, кисле середовище, часник одразу посиніє. Поки готується соус, поки все закипає, ми можемо підмаринувати, насправді просто посолити і залити рослинною олією наші крильця. Дістаємо решітку, викладаємо наші крильця. Я думаю, що ці крильця будуть смажитися десь, ну, хвилин 10 максимум. Закипів соус. Чудово. Нам треба його довести до певної консистенції. Для цього будемо використовувати крохмаль і воду. Розводимо. І додаємо соус. Покипів буквально 2-3 хвилини, і ось дивіться, яка краса. Але тут для справжнього кисло-солодкого соусу не вистачає ще одного інгредієнта. Чесничок, пам'ятаєте, ми нарубали? Знімаєте з вогню, додаєте чесник, перемішуєте. Наші крильця вже засмажилися, але для того, щоб нанести останній штрих, зробити останній акцент, кисло-солодкий соус прямо на крильця. Соус не відставляємо далеко, тому що ми їх зараз перевернемо, і з іншого боку теж. Поки ми змащуємо цей бік крилець, інший вже підпікся. Тому одразу оп. Подивіться на цей витвір кулінарного мистецтва. Хоча насправді воно має такий гарний вигляд, що це може бути навіть витвором образотворчого мистецтва. Це абсолютно фантастичний смак. В міру гострі, спеціально під замовлення робив. Надзвичайно смачно. І солодко, і кисловато. Курка просмажилась. Коротше кажучи, це ідеальний рецепт. Сподіваюсь, ви встигли його занотувати. Якщо ні, то шукайте його в наших соціальних мережах. Будьте мені здорові, готуйте отакі от крильця на природі. Ані комаря, ані чмеля вам. І будьте мені щасливі.